Привет всем подписчикам. Нифига себе. Не пойму, что тут даже было. Ну то фазан, а там еще что-то в воде. Привет всем, друзья. Итак, забылись мы за щуку уже, да? А, нифига. Вчера поехал в разведочку по речке. Ну, пробовать карася на других территориях шукать. Ну, потому что в одних местах он уже начал брать. Но в других местах вода еще не прогрелась, бо там глубоко. Ну, начал карася шукать за то, что поначалу бере сюда крупный, реально крупный, так и что до килограмма. Ладно, как говорят, вовремя успеть. О. Ну и вчера пихал разведочку, закинул удочку на червяка, коли поплавок, який раз, вот так в гору начал поднимать, а потом резко, как вот, знаете, короб, потом, фух. Я удочку смык, тяну, удочка дугою. О, думал, все, капец, наверное, короб. Ага, коли зашло, что-то зашло, я даже ничего не понял. Все на месте было, я опять червя полностью чепляю, дождевого, что мы на прошлом видео рыбачили. И что непогано у нас получалось, и караси такие лапти клювали на дождевого. Кидаешь в следующий раз. Коли опять, понимаете, и минуты не прошло, опять поплавок поднимая и шу, смык тяну, коли бачу щука. Йоханы бабай, леска 0,25, не поводка ж ничего. Короче, я ее раз до берега, и она тільки раз и обрывается прямо на березе. Як обрывается? Перекусь я мені леску между крючком и грузиком. О. Это и падает. Ну, я ее хапаю. Ну, такая нездоровая, грамм 250. О, крючка вытянув ее. В воду ее втопив, так сказать. И я понял, что щука уже, ну, она ж однорестилася, переболела, и у нее начался жор. Да. В общем, так, друзья. Сейчас надо найти малька, ну, на живця. Оце вже удочку розмотав, уже ходив, дивився, висматривав. Ви знаєте, плохо, плохо, я її не бачу. Скоріше всього, що щука почала, і окунь теж охотиться, жрати. О, і вона опять плотва зажухана, залякана по той річці, блін. От, треба її знайти. Ну, звісно, якщо ми її знайдемо, ну, там і буде щука, я вже як не раз казав, і то, що казав, і то, що ви бачили вже не раз на відео, що завжди результат був. Так що, друзі, лайк обов'язково під відео. Так що, зараз я пройдусь трохи, попробую обнаружити малька, ну, плотвичку або красноперку. О, хоча вже і карась тут, от воду вже повинен брати. Так, друзья, нашел таке место, он как бы островок такой невеличкий, что можно кидать вдоль речки и тут, и вдоль речки тут. Я уже закинул спиннинг с живцом, впіймав два окунька. О, він тут у меня второй. Такі окуньки, я йому ножичком оці пір'я позрізав. О. Так, хай тут лежить на тій же воді. Ось і закинув спінінг живцем.
Вы знаете, такое место вроде бы и непогане для карася. Ну, и его чуть, как он тут ходит, броде. Ну, глубина вот тут сразу за камышом невелика. Десь, опа, удар, удар, удар. Ну це щось некрупне б'є його. Може, кстати, окунька ж може і окуні бить покрупніє. Ну, видно, габаріти того окуня не сильно великі за того живця, який має там висить. Він його не може, у нього куса-куса, а не може заглотнути. Ну, тут може і крупнячок бути. Не може, він тут єсть. Ну, такі, більше полкіло окуня. Потому что... Опачки. Опачки. По-моему, что-то взяло. Ну что, пробуем. Ух ты. Ух ты. Корч завела. Вот это свеча, ёпересете. Оце свеча, друзья. Молодец. Не, ну красавица, молодец. Молодец. Не знаю куда. Бляха-муха. Бляха-муха. Так. Так, там вроде бы, бачу, можно спуститься. Попробую ближе підійти до корча. Так, надо попускать. Блин. Не, ну ёха-рыба-бай, ну что ж такое-то, а? Это ж надо так, а? Так. А шо ж? У неї тут багато чого, де можна заховатися. От у неї... Повыше, повыше спиннинг. Повыше. Не знаю, не знаю. Походу, її вже там нема. Я так думаю. Наверно. Да, ушла. Ушла. Вот молодец, не дура. Не дура. Ах ты, бляха-муха. Угу. За ветку зацепилась, а? Так, я то деревина там росте, не пойму. Що воно там? О! Да, друзі, так вони пумп, так вони погано, бляха-муха. Кілограмчика на два. Ну, блін. Не знаю, попробуємо ще раз. Так. Ще один окуньок. Ей, друг, ти чо? Здох? Походу, да.
Вроде же в воде лежал. Да. Покочурився. Чи я б, може, наступив на нього? Ладно, попробуємо зараз быстренько на кивок піймати, якщо вийде. Так, друзі, піймав на кивочок окунця. А такий, який, та такий якраз, як і надо. Придеться так. Есть. Есть. Так, цепляем. Все. Так, поехали. Опять же туда кидаем. Угу. Опять туда, дубль два. А шо ж. Це таке. Вона оказалась проворней, чим рибок. Отак. Хай стоїть. Та вже півчасика осталося. Вона... Ладно, хай поки воно поплаває, этот самий. А я попробую ще одного окунька на всякий случай піймати. Ну а вдруг? А вдруг? Може мілкий окуньок, може вона зараз заглатує його. Да, підождим. Так, друзі, ну що, будемо закінчувати нашу рибалку, вже темніє, щука вже не бере. О, да, звісно, без риби, ну, рибу бачили. Бачили. Хвостиком помахала і ушла. В общем, так, друзі, якщо стоя далі продовжувати знімати відео процес ловлі щуки на живця, коментуйте, щоб я розумів, воно вам буде цікаво чи не буде цікаво. О, про свіча. Кстати, в мене свіча це була перший раз. Такої свічі в мене ще не було. Іменно по щуки. Я від шока, звісно ж, наверное, я остановився в той момент. А надо було маслать і... В общем, так, все, друзі. Всім пока. Ждіть следующее відео. Вам всім хвост... не хвоста. Вам всім не хвоста, не чешуї. Все. Покеда.